Верховною Радою України було ініційовано і створено фактично завершену систему антикорупційних органів. Я нагадаю, антикорупційний суд. Пам'ятаєте, яка була епопея з його створенням, але закон був прийнятий? НАБУ, САП, ДБР. І, незважаючи на великі дискусії, ми змогли усі ці органи створити, як і НАЗК. І всі вони запрацювали, антикорупційний суд запрацює в найближчий період. Законодавчо запроваджено суспільний контроль за витратами державних функціонерів. І це, я вважаю, фундаментальний механізм запобігання корупції серед представників влади. Законом, я нагадаю, ми запровадили електронне декларування для посадовців та відкрили реєстри з відомостями про ділянки, будинки, квартири, машини та інше майно, яке належить державним службовцям. Українське декларування – одне з найбільш відкритих систем декларування у світі. Прийнятими законами ліквідовано одну з найбільш корупційних схем в державі – непрозорі закупівлі за кошти державного бюджету. Зараз усі закупівлі на суму понад 100 тисяч гривень здійснюються відкрито і автоматично через систему електронних закупівель «Прозоро». І, власне, цю систему визнано однією з найкращих у світі. Змінами до чинного законодавства ми ліквідували гігантську корупційну схему відкати при поверненні податку на додану вартість. Зараз ПДВ відшкодовується у автоматичному режимі, без втручання чиновників. Також Верховною Радою України було прийнято закон «Маски-шоу стоп», і, власне, цим законом ми захищаємо українських підприємців від необґрунтованого тиску силовиків.